А Чехія потроху оговтується після торнадо. Його вже назвали найпотужнішим за останні десятиліття. Жертвами стихії стали 5 людей, 80 травмувалися. Смерч зруйнував десяток сіл на кордоні зі Словаччиною. На ліквідацію наслідків негоди кинули всі підрозділи рятувальників. Залучили також військових. Ольга Жидецька розкаже більше. Сірий стовп у далині більше схожий на дим. Це і є смертоносний торнадо, що пронісся над Південною Моравією. Багато хто встиг зафільмувати вихор, який за лічені хвилини фактично зрівняв із землею 4 села вздовж кордону. Місцеві жителі з жахом розповідають, стихія насунула раптово. В одну мить довкола стемніло, а потужний вітер здійняв угору все, що було на шляху. Вихор корчував дерева, зривав дахи, зносив господарські споруди. Там було дві кімнати на горі. Нічого не лишилося. Стеля упала. Добре, що там хоч нікого не було. Я навіть описати цього не можу. Все було як у зоні бойових дій. Усе кружляло, літало в повітрі. У нас знесло дах. Надзвичайники працювали цілодобово. Їм на допомогу прибули військові, а ще колеги з Австрії та Словаччини. Разом вони розбирають завали, звільняють дороги, лагодять зруйновані комунікації. Через обриви електромережі була висока загроза пожежі. Стихія дощенту зруйнувала кількасот будинків. Під уламками знайшли 5 загиблих. Ще 300 місцевих жителів травмувалися. У лікарнях досі залишаються 80 людей. Половина даху немає, вікна розбиті, вода потрапила всередину. Там не можна жити. Сподіваюся, хоч дощу більше не буде. Поки підемо в будинок моєї матері. Торнадо – дуже рідкісне явище для цієї частини Європи. Востаннє у Чехії його бачили у 2018-му. Та цей перевершив за силою усі зафіксовані в місцевих метеоспостереженнях. Швидкість вітру подекуди сягала 330 км за годину. Таке бувало, що каміння здувало, коли був сильний вітер. Але щоб зруйнувати ціле село… За повідомленням влади постраждалого регіону, рятувальники не очікують, що знайдуть ще загиблих чи поранених. Мешканці та урядники ж поки підраховують збитки. Вони можуть сягати кількох десятків мільйонів євро. Уряд Чехії вже попросив у Брюсселі про допомогу для постраждалих районів з боку Фонду солідарності ЄС. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер».